Всем привет, с вами Андрей Чент, и да, это новый выпуск «Аферисты в сетях». Новая порция разводилова. Буду благодарен за лайк. Я напоминаю, что если вы видите этот выпуск, то значит он вышел не один, а целых два, поэтому не пропустите и посмотрите два выпуска друг за дружкой. Ну что, вы готовы? Давайте начинать. Це перша афера, в якій дівчині аферисті. І це гімнозія сестра, воно просто взяло і говорить мені, що бабуся померла вчора. Я там просто випав реально. Вдалося нас переграти. Стоп, це ж не вона. Але додивіться до кінця. Очі не здохні! Зараз ми під під'їздом аферистки. Всі готові. Аферистки, яку нам здали. Нам розказали, що вона аферистка, яка розводить хлопців на сайтах знайомств. А на бабусю. На бабулєс. Є на бабусю, на бабулєс. І яку ми дуже ретельно виманювали на зустріч. Ми підготували план Б. Ось він. Будинок. А я думала, ось він. В принципі, ось він. Але ще невідомо, чи спрацює наш план. Вона написала реальну адресу, навіть телефон написала. Тому зараз ми за цією адресою. Ну і вона має вийти з цього падіка. Ого, як сонце вилізло, ти що? Так. Прямо освіщать весь цей момент. Та ти що, момент захвату. Ну все, у нас запланований бус, вона нас не побачить, а кур'єра вона одразу побачить. Вийшла. Ви кур'єр? О, вітаю вас. Стоп, це ж не вона. Але це виявився не останній сюрприз. Бігом, бігом, бігом! Як все продовжилось і чим закінчилось, ви обов'язково побачите. На следующій неділі. Але зараз з чого все почалось? Короче, тут я наштовхнувся на одну аферистку. Вона просто розводить дурачків, таких як я, на гроші. Тиждень тому нам подзвонив цей емоційний телеглядач. Так, а де наштовхнувся? Де ви знайшли її? Я її знайшов на сайті. На знайомств? Чи на сайті знайомств? Так. О, це улюблене їх місце. Ну і що, і що? Так, а що стало? Аферистка з Тіндер. Я не знаю, вона просто... Я їй написав з профіля. Ага. І вона... співає пісню, що типу в неї померла бабуся, а потім... Одразу прям, тобто ви... Привіт, познайомимося. Да, у мене умерла бабушка. Ну, як це сталося? Ні, як виявилось, спочатку вона в переписці активно гра... А що написано? Привіт, ти такий симпатичний, привіт, ось я радий, ось моя посмішка, вау, ти ще краще, ніж я думала, ти такий мужній. Я тебе хочу так побачити, блін, закохалась в тебе. Але в любов. А потім бац. Так, дивіться, потім вона каже, що в неї померла бабуся, їй потрібні... Дай деньги на похорони. Гроші, я їй скинув гроші, вона мене тупо взяла, заблокувала. Серйозно? Вже виманюють деньги на похорони? А потім я зареєструвався за іншим ім'ям. Ні, ну скажу чесно, Чен как-то тоже помог одному шарлатану на похороны колбасы и сыра купить. Ну, хто підписаний на мой інстаграм, тот помнит. І пишу їй, з іншої сторінки. Саме цікаве те, що коли я їй написав перший раз, вона сказала, що бабуся їй померла тиждень тому. А коли я создав уже нову сторінку, щоб просто її перевірити, і це гімнозі сестра, воно просто взяло і говорить мені, що бабуся померла вчора. Я там просто випав реально. У мене не вистачає злості на неї. Ні, я відчуваю. Може, таке, як так можна, я не розумію, це взагалі совісті немає, чесно. Ні, походу розводить таких дурачків, як я. Все, я понял. И они типа на фотографии одна девка, и кто-то из них типа такой, я хочу тебе отправить курьера с цветами. И они потом увидели, а там другая барышня, не как на фото. Ну понятно, что там она не свою фотографию выставляла. Я просто дуже добра людина, я, ну,
дуже всім співчуваю. Але я реально не думав, що люди цим можуть користуватися. Ну, розумієте, зараз війна, і люди можуть вигадувати все, що завгодно. Та, господі, аби давай, якось не тягнути з інших, таких добрих, як ви. Ви не дурачок, ви просто добрий реально. Тягнути гроші. Просто добрий дурачок. Вона така думає, зараз прикинуся бідною, нещасною, у якої під час війни ще бабуся померла. Я розумію, просто вона мені там кучу смайликів слала, оцих плачущих, що плачуть. І саме цікаве, що ця, ну, я не знаю, вибачте, будь ласка, що я... Я розумію, що ви у вас... Кинула мені фотку своєї бабусі зі свічкою. Типу померли? Так. І я, ну, я повірив. Я так розумію, що після цього ви перевели і скільки? Вона з мене потягла 10 тисяч гривень. Боже, сфоткатися з мертвою бабушкою, аля. Я не знаю. Вона їх отримала просто і заблокувала. Заблокувала, да. Ви сказали. Я розумію, наскільки у вас просто. Слухайте, ну з нею треба зустрічатися. На побачення кликай. Вона морозиться, вона довго морозиться, аж поки бабуся у неї копита не відкидає. Потім вона отримує гроші і блокує. Ну реально. Слухайте, може нам вдасться якось її виманити? А дайте нам її анкету на сайті знайомств. Вона вас заблокувала, а з іншого аккаунту, який ви створили для Поринки, ви є же ж вона? Ви можете нам дати її анкету реальну? Так, я вам дам, тільки там чоловік потрібен, щоб її написав. Ну то ясно, ми ж розуміємо, що вона розводить саме чоловіків. Ну давайте нам її анкету. А вона настільки тупає, що не міняють анкету, в основному, якщо розвели, то міняють анкету. А ми вже спробуємо якось її виманити. Добре, о, дякуємо. І цю падлюку. Отримавши від жертви її анкету, ну, може, вона і не міняла спеціально, думала, що вона ні з ким не бачиться. Так, Саша. Саша, зараз що? Що за якісь підозри? Саша, ти закоханий, сідай. Що ви вже замотили? Коротше, нам треба витягнути одну чувіху, як сказав хлопець, який нам звонив, якусь падлу сісясту. Коротше, от її анкета, ми вже підморгнули з твоєї анкети її. Mm-hmm. Вона одразу відповіла, що ти симпатичний, що капець. Ну, то, звісно. Ну, то ясно. Зробимо зараз фоточку, і ти там, ну, ми відправимо, що, типа, вау, дякую, я посміхаюсь, мені приємно. Щось типу того. Ну, щоб вона побачила, що це реально любила. Та що мені робити? Ну, посміхатися, Саша. Давай, ну, типу, робиш а-ля селфач. Ну, в принципі, далі ти вже нам не потрібен. Тільки втягнувся. Відправили фото і чекали, чи клюне вона. Угу. Вау, ти ще краще, ніж я думала. Коротше, вона клюнула. Ага. Тобто вона побачила, що це реальна людина, як мінімум. Упсі, кумі. Є кого на що крутить. Я почала переписку зі Златою з анкети нашого Саші. Така відверта і гарна. Адже вона впевнена, на гачку в неї не бідний хлопець. Так, ми спеціально поставили в анкету фотки Саші з машиною. Сладай. Тиждень вона заливала нашому Саші, що вже закохана до нестями. Вона, блін, вже з трусів вистрибує. Коротше, ми крутимо далі, а головне, що вона ведеться. Пупсіку мій. Давай пупсік. А далі Злата пішла у наступ. Блін, це хітяра. Ти знаєш, я тобі зізнаюсь в дечому. Я ніколи, розумієш, я це відчула тільки з тобою, Саш. Я чогось постійно тебе хочу. Саша! Що це? Саша, коротше, вона тебе постійно... Я не знаю, що ти з нею виробляв, але вона тебе постійно хоче. Ось, вона... прислала фотку... Всі сільки! Ну там прямо... Сі-сі-сі-сі-сі! Вона просто, блін, приходить, ну реально це вже важка артилерія. Просто хабиш! Щось мені вже треба йти, коротше. Я зрозумів. Покурить пішов. Але, блін, капець, це значить, що вона повністю вірить. Так, вона вже її обробляє, це вже скоро буде. Скоро буде. Скоро буде те, що ми аж ніяк не чекали. Ну, по факту її візьмуть за жопу. Кончі, не здохніть!
Але Злата на відвертих фотках не зупинилася. Фото поки своїх сісюлек. Знову. Не факт, що, до речі, її сісюльки, бо дивись, обличчя ніде не видно, просто в інтернеті могла скачати і все. В принципі. І завалювати Сашу. В принципі. Насправді це запланований етап її афери. Адже чоловік втрачає мозок і переходить у стан емоцій. А той чувак, який телефонував, він взагалі ж її не бачив. Чи не факт, що це дівчина пише? Це може бути реально мужик. Може, то Євгеній. Вона ж розводить чуваків. Вона ж морозиться від зустрічі. Він реально ж її не бачив. Вона до останнього морозилась, він її не побачив, але в переписі вона його вжухала на скільки? На 10 тисяч гривень. Але ми крутимо її далі, бо сподіваємось все ж таки на зустріч. Треба підіграти. Що скоро буде бабушка. Саша, ти напишеш? Ти дуже гаряча штучка. Пишу. Дві твої гарячі штучки. Він роздивився вже. А у відповідь вона... Капець, що робиться. Тупо віртуальний секс. Але це вона спеціально так обробляє чоловіків. Вона просто... Що? Вона вже знімає свої трусики. Тут треба щось... Це... Дівчатка. Капець, вона реально, слухайте, ну вона управляє Сашу, щоб Саша просто втратив голову і перестав думати головою. Почав дечим іншим. Стоп! Ну реально, в принципі, так же на мужиків і працює. Хопача, тут перемикнули, а там вмикнули. І все. Так легше з нього гроші видурити. Адже це єдина її ціль. Мужики. Наступного дня нас чекав сюрприз. Прийшло повідомлення. Ану. Ну все. Все, бабушка померла. Мась у мене капець, мась бабуся померла. Єдина, хто у мене був, я тепер сирота. Така сама фотка. Він же присилав нам ту фотку. Така сама фотка, той самий диван, та сама бабуся зі свічкою на дивані. Розумієш, чому прикол? Це вона для Саші персонально померла зараз. Це вже третій раз. А для того чоловіка нам дзвонив, вона померла перший раз. Потім він створив іншу анкету, щоб перевірити, що за фігня, чого його заблокували. Після 10 тисяч гривень. Другий раз бабуся померла, це було вже 2 тижні тому. А зараз персонально для Саші бабуся така: «Хлобись!» Ясно, що Злата попросила гроші. Якщо не важко, позич мені 5 тисяч гривень. Ага. І причому тільки на картку. Навіть сусідам за допомогу немає 200 гривень дати, розумієш? То якщо хочеш допомогти мені в такий час, то кинь, будь ласка, на картку, вибач. Я все тобі поверну, я просто в такому розпачі. Капець. Ну, ти переконала, що вона на зустрічі просто не ходить. Морозиться просто. Вона хоче тільки на картку, все. Вона не хоче, вона розуміє, що вона може розвести чоловіків просто в переписці. Але ж ми дещо таки придумали. Ну, давай спробуємо. Окей. Ви пам'ятаєте, і цей двір... У кур'єра, типу, відправили. Ну, і вона має вийти з цього падіка. І цей момент. Стоп, це ж не вона. Да ладно. А ось що було за 5 хвилин до. Нам таки вдалося виманити її на зустріч. Як? Ось так. Паралельно з перепискою нашого Саші зробили анкету крутого бізнесмена. Який вирішив подарити цвіточки, відправити. І тут також їй написав: «Златочка, я вражена, яка офігенна. Коротше, я закохався». Оце наш гачок, бо бізнесмена ж можна розкрутити на дуже багато грошей. Але Злата відповідала якось напружено. Може вона думала, що Саша на гачку, і поки вона не буде розмінюватись, може. Але бізнесмен написав те, чого вона не чекала. Що, ну, ясно, я тобі не подобаюсь, ти класна, офігенна. Якщо ти така справжня і чекаєш справжнього кохання, я це дуже ціную, тому я роблю тобі прощавальний подарунок. Так, це крутіший планшет і золоті прикраси. І цей бізнесмен написав: «Я не приймаю відмов, і ти маєш це отримати. Хочеш – викинеш». Але я вже передаю це кур'єру. Саша фоткав. І ця посилочка їде до тебе. Пиши адресу. Насправді, ми зробили так, як роблять аферисти. Поставили що? Обмеження по часу. Ну і сталося диво. Вона написала реальну адресу, навіть телефон написала.
Девка думает, айпад надо забрать. Хочу. Так, алло. Доброго дня. Це курьер. Для вас вип-доставочка. Ага. Сказали, що вийде. Вийшла. Здрасте. А де мой айпад? Стоп, це ж не вона. Саша, роби вигляд, що це вона. Все добре, веди до буса. І там ще коробочка. Я прошу вас підійти зі мною, будь ласка. У мене цілих 48 коробок. Вона опа, чек, стоїть возле машини теж охранник. Опа, і ззаді. На! Тихо, тихо, заспокойся, тихо. Новий канал, програма «Фер», новий канал. Хто ти така? Чого ти прийшла? Це тобі? Це твоя посилка? Чого ти за нею прийшла? Це не моя посилка. Питання, хто ти така? Чого ти прийшла за чужою посилкою? Це тобі було? Хто ти така? Вона подруга попросила просто. Подруга? Стоп, твоя подруга попросила що, забрати посилку? Посилку забрати? Окей, стоп, я думаю, що це чос, але добре. Тоді в тебе є фотки з подругою, окей? Якщо ти для неї вийшла забрати посилку. У мене є спорта. Покажи. Тут я з нею. Реально, це вона. Подруга. Це вона. Це що, це пляж чи що? Ну, коротше, це реально вона. Ми з нею на пляжі. Добре, окей. Чого ти вийшла? Що ти мала забрати? Посилка з ліками для її бабусі. Вона в лікарні? Ні, вона не в лікарні. Я її щойно бачила. От, тільки що сьогодні бачила. В маркеті вона була, скуплялася. Вибач, сорі. Це нормально, що вона скуплялася. Серйозно? Ми просто дуже раді за бабусю, насправді. Я... І тут у мене з'являється ідея. Тобто та реально пересрала і подослала подругу? Як тебе звати? Давай же ти мене звати Юля. Юлечка, дивися. А тоді окей. Все добре. Це сюрприз для твоєї подруги. Сюрприз. А як подругу звуть? Людмила, Люда. Ось, це була ще одна перевірка для тебе. Люда. Ось, вона Люда. Дивися, а нам треба зараз до Люди приїхати, бо у нас букетик красива. Сань, покажи, будь ласка, коробочка, зараз тобі покажемо. Що це? Ну, це сюрприз, це у нас нова рубрика в «Аферисти в сітях». Нам треба зараз приїхати до Люди. Так, я вигадую на ходу, аго вдасться. Зайка, тепер нам треба до неї доїхати. Ти ж... Але... А вона далеко взагалі живе? Ні, вона недалеко, вона... Поїхали! Отлічно! Юху! Зараз буде сюрприз! Але сюрприз не тільки для аферистки. Тому що коробочці що? Саша, дай я покажу, що в коробочці. Айпад! Ай для нас. Ти серйозно? А так реально фотки все-таки її були? Це дуже вона просто. Вона спустилась, так? Да? Ну так, да, скажеш, що вона спустилася. Ну вона ж чекає цю посилку? Вона чекає, звичайно, але я мала її занести додому, піднятися. Каже, що ти дуже поспішаєш, щоб позвонила там, я не знаю, мама. Слухай, мама тебе а чого там... вона в бусі, що її підвозять, треба, щоб вона сказала? Так, скажеш, що тебе підвезли, бо раптово якась там справа виникла, тебе там, не знаю, мама викликає, хто там в тебе є, там ще сестра, брат. А ось і двір аферистки. Так, ну а все, та реально така пересрала, дала на подругу, так. Да. В мене віджала телефон. Стоп, давай так, ти пересядеш, тому що нам треба буде її сюди посадити. Давай на гучний. Алло, Лючик, привіт. Алло. Привітик. Слухай, я забрала твою посилку, все добре. Дивись, я дуже поспішаю, у мене справи, до мами треба поїхати. Я вже в тебе біля під'їзду. Мене підвезли, тут мої знайомі. Біля твого під'їзду стоїть бус. Спускайся, будь ласка, і швидше, бо я дуже поспішаю. Біля під'їзду. Ну, у мене справи, вибач. Я дуже поспішаю, якщо можеш, швидше. Давай. А ті типа стоять. А куди вона є? Чого вона дзвонить? Він хоче спитати, який бус. Не бери вже слухавку все, вона зрозуміла, що це кріч. Здравствуйте! Ви що, охренів? Ти диви, яка ти дворка! Заспокойся, аферистка! Та віться під мене відбус, мені треба йти! А зачем ви взяли тір подруги, ліцо замазали? Якщо до цього було не замазано. Вже нікуди не ділися, це програма «Аферисти в сітях» на новому каналі, заспокойся! Вийшла, відпустіть мене, я зараз! Ти вийшла по дзвінку!
Подожди, у меня же было лицо, не за... правильно же, не замазано было лицо? То я что-то, может быть, провтыкал? А, у нее всегда было замазано. Ладно, все, простите. Я что-то подумал, что лицо было в какой-то момент не замазано. Все, тысячу извинений. Нет, ты дивись, яка дурня. Заспокой. Почему-то мне показалось, что я видел лицо первой девчонки. Не знаю почему. Дивися під мене, відносить мені треба. Вже нікуди не дінися. Це програма «Фариси в сітях» на новому каналі. Заспокойся. Ти вийшла, ти вийшла по дзвінку. Я магазин вийшла, до мами йшла. А де Гаманеся, ну скажи. Ти дивися, бреше на ходу. А нічого, що ти афористка, яка кидає хлопців на сайтах знайом на гроші? Яка на похорон бабусі? Алло! А ой! На похорон бабусі? А, о, пішло, бачиш? Тобто ти не Злата, ти не Злата, ти Ю... Подожди, ти Люда, ти Люда. Ти, виявляється, Любу нам Юля сказала. Юля? Опа, що? Саша? А ось прозріння. А нічого? Ти нормально взагалі охреніла? Що за фігня? А що це вона охреніла? Це ти охреніла? Ти підставляла власну подругу, підставила? Ти скажи краще, це правда, що зараз говорять про тебе? Яка правда? Яка ви що? Я просто магазин вийшла, я маю мочла! Відпустіть мене! Капець, заспокойся! Куди ти йшла? Куди ти Юлю відправила? За чим? Що Юля мала забрати? Ану скажи! Юля, що ти підставила? Скажи мені, що відбувається? Що? Що ще підстави? Алло! Тобто ти кидаєш не тільки хлопців, на сайті знайомства ти подругу власну кинула. Але розлючена афористка нас ще здивує. Ти кончені, здохні, Юля, ти знаєш, що вона не ліки забирала? Вона не ліки для бабусі забирала. Це те, що вона реально кидає хлопців на сайті знайомств на похорон бабусі. Бабуся що, жива? Що а Юля жива? А Юля її сьогодні... Юля сьогодні бачила бабусю твою в супермаркеті. Прикинь? Але вона три рази за місяць вже померла. Така безсмертна бабуся вже три рази за місяць помирає. Та про головне аферистка не забула. Юля! Мені така? Юля! Де мій айпад? Що... Де мій айпад? Ти серйозно? Ну то прозрій. Це ми писали від імені бізнесмена, це я. Я той бізнесмен, який тобі наобіцяв, щоб тебе виманити. Де мій айпад? О, ти прекрасна. Це все я писала. Ви що? Тому що коробочці що? Саша, дай я покажу, що в коробочці. Твоя безсмертна бабуся? Ні, це прекрасно, що бабуся жива, але її тепер можна переіменувати, я не знаю. Як вам бабусю звати? Дай коробку. Зіна Маклауд. З безсмертного роду Шулявського району. Насправді, ми заблокували твій IP, щоб ти вже не змогла розводити хлопців на сайті знайомств. Тебе тепер не буде доступу до того сайту знайомств, а той бізнесмен, який це я, тобі подарував, знаєш що? Не работает. Золотых прикрас. Ну ты что, ну просто не справишь, заслуговываешь. Ось. Ой, тут щось іще реквізитор поклав. Ну, це в принципі то, як Юля запише тебе в телефоні, твоя подруга. Кончені, здохні, Ігорюня, відпускай все, вона вже заблочена на всіх сайтах. Всі здохні. Ну, прям на всіх сайтах, прям на всіх, я тебя заблокирую везде. А хай бабуся твоя дома живе, може тобі мозги вправить. Я ее везде заблокирую. Не знаю, постанова не постанова, дело такое. Но то, что такое реально может быть, вот это вот выманивание таким способом денег, да. Поэтому, ну, нужно быть с мозгами. Что скажете? С радостью прочитаю ваши комментарии. Ну и увидимся в новых выпусках. А я напоминаю, о, прям даже и будильник сработал у меня, что выпуски выходят. Одновременно два сразу, поэтому не пропускайте. Всем пока.